Слава Україні! Служба безпеки України у соборі на Житомирщині. Підприємство на Закарпатті шило спортивну форму для росіян. Замінування ліцею у Хмельницькому. У обласному центрі створили нову громадську організацію. Про це та інше – далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Сьогодні працівники Служби безпеки України проводять безпекові заходи у Радомишлі у Свято-Миколаївському соборі, який раніше належав Московському патріархату. У вересні відбулася передача Свято-Миколаївського собору релігійній громаді ПЦУ. Раніше храм належав громаді УПЦ в єдності з МП. Тепер храм офіційно належить громаді Православної церкви України. На Закарпатті таємно шили спортивну форму для росіян. Так, на одному підприємстві Закарпаття, власником якого є громадянин Італії, приховано виготовляли зимові лижні куртки італійського бренду «Wist» із символікою держави-агресора для Національної збірної Російської Федерації з лижного спорту, замовником котрої є організація «Russian Ski Team». Повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Цю протиправну діяльність працівники Національної поліції виявили, задокументували та припинили. Сьогодні, 10 листопада, під час повітряної тривоги надійшло анонімне повідомлення про замінування Хмельницького ліцею номер 17. На місце одразу виїхали профільні служби. З ліцею евакуювали вчителів та дітей. На місцях працювали вибухотехніки, поліцейські та кінологи, котрі оглядали приміщення та прилеглі території. Заклад огородили червоною стрічкою, під час перевірки туди не впускали сторонніх. У Кам'янці-Подільському 38-річний чоловік вбив власну матір. У середу до поліції надійшло звернення жителів про те, що вже декілька днів не бачили свою 61-річну сусідку. Жінка проживала з сином та ніколи не зникала на такий довгий час. Приїхавши на виклик, правоохоронці виявили в квартирі тіло пенсіонерки. Її син, який також перебував у квартирі, одразу зізнався, що розпочав сварку з матір'ю. Під час конфлікту він схопив металеву палицю, вдарив жінку по голові та залишив її помирати. В подальшому від отриманої травми пенсіонерка померла. Працівники поліції затримали чоловіка, вирішується питання про обрання підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує 15 років позбавлення волі. У Хмельницькому створили громадську організацію «Асоціація підприємств та виробників – бізнес-люди». Учора відбулася перша відкрита зустріч її учасників та зацікавлених. Зараз вже до організації належить 40 хмельницьких власників діючого бізнесу. Метою цієї організації є співпраця між підприємцями, а також підприємцями з владою, громадою, волонтерами, активістами та військовими. Це має сприяти економічному зростанню держави та добробуту українців. До асоціації запрошують малий та середній бізнес, перш за все, Хмельницького та області, а також великий бізнес у якості менторів, які будуть ділитися досвідом. У Хмельницькому стартував проєкт «Чарівники». Кожен охоче може стати його благодійником і приготувати подарунки дітям загиблих військових, полонених і тих, хто зник безвісти. Стати чарівником може кожен. Для цього потрібно зайти на сторінку ініціативи у Фейсбуці. Перший допис містить інформацію про те, як стати одним із благодійників. Варто лише обрати дитину, для якої ви бажаєте зробити сюрприз, і під коментарем з її номером, ім'ям та віком підтвердити вибір, написавши «Я її чарівник». Важливо, що вартість подарунку від чарівників має бути у межах 1000-1500 гривень. Всі речі повинні бути новими. Якщо не маєте можливості зібрати повністю подарунок особисто, можете перерахувати кошти на його придбання з поміткою для якої саме дитини, написати номер і ім'я в призначенні платежу. Збиратимуть подарунки до 15 грудня. Долучайтеся до гарних справ, долучайтеся до зборів та волонтерських робіт. Допомагайте Збройним силам України. Разом до перемоги. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.